Рятуйте, хто може. В одній з лікарень Кропивницького медики були змушені просити допомоги у чиновників та громади. Через те, що заклад, де лікують тяжких ковідних пацієнтів, став щодоби отримувати менше кисню, ніж потрібно. Звісно, з усіх, до кого звернулися лікарі, допомогти погодилися аж ніяк не чиновники. Завдяки волонтерам лікарня отримала кисень, однак благодійність може і не впоратися, якщо недужих із тяжким перебігом хвороби побільше. Докладніше наші кореспонденти. Інна Колпак – волонтер, яка вже майже 10 років допомагає іншим. Раніше опікувалася військовими, а зараз вимушена змінити вектор. Почала займатися ще й питаннями кисневих концентраторів, бо дуже багато людей зверталися до неї саме з таким проханням. Були випадки, не один випадок. І ми купляли горний кисень. Знаєте, він такий по 8 літрів в балоні. А це Кіровоградська обласна лікарня, в якій лежать найтяжчі хворі, і більшість з них на кисні. Оце, так будемо казати, серце, кисневе серце нашої лікарні, да? Тому що тут знаходиться кисневий концентратор, який забезпечує наше реанімаційне відділення киснем. При потребі у 80 кисневих балонів закуповують на лікарню за бюджетні кошти лише 40. Ситуація, каже головна лікарка, надкритична. Якщо раніше нам достатньо було кисню там від 40, від 30 до 40 балонів, і плюс у нас є кисневий концентратор, киснева станція, на сьогоднішній день потреба в кисні – це десь 70-80 балонів в сутки. 15 пацієнтів в край тяжкому стані, які потребують ШВЛ. На допомогу прийшли благодійники, забезпечили киснем ковідних пацієнтів. А от в облдержадміністрації запевняють, ось-ось проблему вирішать. Місяць тому з держбюджету їм виділили кошти на реконструкцію кисневої станції в обласній лікарні. Ми в достатньо критичному режимі збільшуємо цей обсяг. І вам відомо, що 28 жовтня цього року урядом було розподілено на нашу область 11 мільйонів гривень саме на забезпечення киснем. Вони були розподілені між 5 лікувальними закладами, і головні лікарі приймають рішення з приводу збільшення чисельності ліжкового фонду з кисневою підтримкою на майбутнє, для того, щоб поглинути хвилю майбутнього захворювання пацієнтів. Реконструювати кисневу станцію планують до середини грудня, а до того часу все одно сподіваються на підтримку благодійників. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький.